Я пишу роман. Це історія життя мого та моїх сестер. Хай буде короткий і пікантний. А якщо героїня дівчина, то в кінці вона має вийти заміж. Ай, Джо! Я хочу жити в Римі і бути найвідомішою у світі художницею. Джо, але ж це і твоя мрія, лаври письменниці. Так, але від неї це дурнувато звучить. Мої дівчатка бушкетниці і пустонки. Я теж такий. Це Мек, Емі, Бет і Джо. Я планую сама всього досягнути. Ніхто не досягає всього сам, а особливо жінка. Головне – вдало вийти заміж. Проте ви не заміжні. Це тільки тому, що я багата. Джо, потанцюєш зі мною? Я не можу. Я сукню спалила, і Мег наказала сісти, щоб ніхто не помітив. Я знаю, як цьому зарадити. Джо безнадійна. Тому всі сподівання тільки на тебе. А по-моєму, ми здатні вибирати собі коханих. Любов не падає на людину з неба. Я гадаю, поети з цим не погодяться. Треба їхати негайно. Я продаватиму оповідання. Ти маєш бути актрисою і сяяти на сцені. Мої мрії не такі, як твої, але це не означає, що вони неважливі. Кохаю тебе, відколи ми знайомі, Джо! Це сильніше за мене! Якщо ми одружимося, буде не катастрофа. Буде катастрофа. Нещастя на все життя. Джо, я обіцяю бути за ти! Я інша, ти інший! Нова п'єса від авторки Ніж Джо Марш! Жінки здатні мислити. У них є душа, а не тільки серце. Мені потрібна слава або нічого. Вони мають амбіції, талант, урешті-решт, а не лише в рот. Я не можу слухати, що жінка придатна лише для кохання і більше ні для чого. Я вже втомилася. Є такі люди, занадто горді, щоб коритися. Взяв її заміж.